То прояснюватиметься, то з'являтимуться хмари. Погода другого тижня весни на Хмельниччині буде нестабільною. Середа потішить хмельничан 10 градусами тепла, а в четвер синоптики прогнозують стрибки температур та навіть незначні опади. Вночі ми прогнозуємо знову випадіння снігу, мокрого снігу, можливе незначне утворення снігового покриву. В ці години в ранкові на дорогах збережеться ожелериця. Ось в день пройде невеликий дощ з мокрим снігом. Вітер північного напрямку принесе похолодання і похолодає вночі. Температура буде від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, в день всього 1-6 градусів тепла. Після снігу в п'ятницю погода буде покращуватись, температура на термометрах підніметься. Найяснішим днем тижня стане неділя. В п'ятницю та на вихідні дні ми чекаємо погоду без опадів, буде більше сонячних годин, проте температура повітря не буде поспішати підвищуватися. І вночі залишиться близькою до нуля, в день 7-12 градусів тепла. Та вже на наступний тиждень синоптики прогнозують теплу погоду і початок справжньої весни. Починаючи з другої декади, з 20 березня, а саме це припадає на наступний тиждень, ми очікуємо більш відчутніше підвищення температури. В денні години це буде до 10-15 градусів тепла, в нічні години – близько 5 градусів тепла.